Друзья, мы сегодня вдома. Мы хотим вам подарить премьеру. Наша любовь и подяка до вас такая самая свежая, как наши костюмы и первое кохання. Я. Залишитись. Ще залишитись у чомусь. В будь-якому предметі. Навіть у геть незначному. Хоча б у камені. Або у квітці. Навіть у геть недовговічній. Ось у цій гарані. О, поглянь, там внизу червона квітка герані. Як воно раптом спалахнуло? Чому?